Лідія Шевчук живе у будинку на Чебишева, 16. Якби не сусіди зверху, які почали її затоплювати, навіть і не знала б, що голови ОСББ у них нема. Бо саме тоді хотіла звернутися в домоуправління за допомогою, та от з'ясувалось, нема до кого. Не можна знайти голову ОСББ. Мирослава говорить, що я не голова, у мене тільки печатка. А Інна говорить, що я теж не голова, так як ми не отримуємо заробітної плати. Жінка розповідає, сплачують квартплату на банківський рахунок, вказаний у платіжці. А що далі? Хто зна, каже. Ми платимо квартплату, не то що квартплату, а взноси, взнесок на цей ОСББ. Цей внесок складає 86 гривень, це з однокімнатної квартири. Я не знаю, куди ці гроші йдуть, на які цілі. Але нам дали такі повідомлення, де вказана сума і рахунок, на який ми повинні перерахувати ці кошти. Це нічого не втрачається. Розумієте, фактично просто відповідальна особа, яка підписує платіжні доручення і яка мала би їх витрачати на утримання будинку, її немає. Та якщо мешканці будинку бояться за свої платежі, можуть перестрахуватися. Вже коли він переобрався, копію цього протоколу занести в банк і пояснити банкірам, що він вже не має права знімати коштів із розрахункового рахунку. Ми спробували зателефонувати до пані Інни, яку всі в цьому будинку знають як голову ОСББ, і почули, що вона давно не керує. Контактів до нового голови навіть різ відмовляється давати, мовляв, та хворіє і не до цього їй. Та пані Лідія розповідає, зборів будинку ніхто не проводив, тож хто обрав нового голову ОСББ, теж невідомо. Роман Олексійчук пояснює, як мешканці можуть з'ясувати, хто точно керує справами їхнього будинку. В першу чергу можна зробити безкоштовний запит в Мін'юсті і відповідно по Ідрополу вийти на ваше об'єднання. І відповідно там буде зазначено його інформація про це ОСББ і прізвище, ім'я, по батькові голови. Тобто ця інформація є публічно доступною через запит в Мін'юст або через зараз і вже ЦНАП може надавати, але правда не безкоштовно. Та й тут довідка може бути застарілою, але тільки в тому випадку, коли зміни в керівництві ОСББ сталися нещодавно. І вже голова ніби якби змінився, але новий голова ще не дійшов до ЦНАПу, щоб зробити перереєстрацію. Получається, ми проб'ємо це ОСББ по Мін'юсту, ми отримуємо ще прізвище старого голови ОСББ. І додає, самоусунутися від відповідальності голова ОСББ не може. Якщо таку людину обирали на загальних зборах, то відповідно знову збирати потрібно весь будинок для того, щоб переобрати цього голову. Відповідно, звичайно, що як переобирається людина, голова, тобто відповідно треба мати вже під якусь заміну. Трошки легше, якщо, наприклад, відповідно до типового статуту голова обирався на правлінні. Тоді просто загальними зборами обралися склад правління, він, як правило, там 3-5 людей. Із трьох людей можна вибрати, наприклад, іншого. Натомість голова ОСББ може вручити долю будинку в руки управлінської компанії. А це все одно, що при живій матері дитину віддадуть в інтернат. І де йому, тобто будинку, краще буде? Це вже інше питання. Анна Хіночик, Євген Мирончук, Роман Мельничук. Новини Рівного.